На початку жовтня в Миколаєві відбувся благодійний аукціон «Побачити світ». Ініціатори – благодійний фонд «Сприяння дітям». Влаштував продаж картин місцевих художників, аби допомогти дитячій офтальмології з обладнанням. Початок покладено. Сьогодні першу придбану техніку офіційно передали лікарні. За цією подією слідкували наші журналісти. На зібрані під час аукціону кошти, а саме 84 тисячі гривень, придбали перше та сучасне обладнання. Благодаря этому мы смогли купить один синаптофор для лечения косоглазия, набор стекол и аппарат лазерокоррегуляции. На жаль, це обладнання не єдине і не найдорожче серед того, що необхідне дитячому відділенню. Сучасні апарати – це багатофункціональні офтальмологічні системи. Для оптимізації роботи відділення це також важливо. То есть на одном рабочем месте мы можем тренировать и аккомодацию, и ее резервы, и работы с амблиопией проводятся на этом аппарате. То есть ребенок не пересаживается с места на место, а все это может тренировать, работая на одном аппарате. Серед необхідного обладнання, яке бажано мати в лікарні, і апарат LAST, що застосовується для лазерної терапії та стимуляції сітківки ока. Організатори нагадують, 19 картин ще не знайшли свого власника. Все картины находятся на третьем этаже нашей мэрии. Можно подойти, посмотреть, выбрать и связаться с нашим фондом и приобрести картины, которые пойдут на покупку этого аппарата. Отже, забезпечення дитячого відділення офтальмології сучасним обладнанням для лікування зору дітей всього міста та області триватиме. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.